Представниця Держдепартаменту США з політичних питань Вікторія Нуланд розповіла, що трибунал чи інший механізм, завдяки якому Російську Федерацію можна буде притягнути до відповідальності за воєнні злочини в Україні, може бути готовий до літа. Я хотіла би, щоб ми дійшли висновку до річниці вторгнення у лютому, але це може зайняти ще кілька місяців. Наразі ж, передає «Голос Америки», фахівці збирають і документують необхідні докази. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю 24-му каналу розповів, що надання Україні танків – це пряма заявка, що ера страху перед ескалацією закінчилася. Також він назвав, скільки їх необхідно ЗСУ, аби закінчити війну. Нам зараз необхідно 350-400 для формування танково-штурмових бригад. На кінець зими чи, скоріше, на середину весни. У Пентагоні підтвердили, що планують передати Україні сучасну модифікацію танків «Абрамс» М1А2, а не А1. Про це сказала речниця Пентагону Сабріна Сінг. Вони мають більш досконалу оптику і систему управління. Зараз ми працюємо над деталями. Ми намагаємося закупити нові танки через USAI. Це передбачає роботу з промисловістю та укладання контрактів і частково придбання нових танків, розповіла Сінг, пише «Європейська правда».